Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Аварія сталася вчора близько 8 години вечора на вулиці Соборній у Рівному. Біля зупинки Учкомбінат зіткнулися легковий автомобіль «Шкода» та вантажівка «Мерседес». За інформацією речника Нацполіції області Антона Крука, в ДТП ніхто травм не отримав. Автомобілі зазнали механічних ушкоджень. На місці події патрульні поліцейські коментувати події журналісту ЮА «Рівне» відмовилися. Деталі цієї аварії ми розповімо згодом. Сьогодні на Рівненщині збираються перекрити рух транспорту міжнародними трасами Київ-Чоп та Київ-Варшава. Представники громадської організації «Автоєвросила» вийдуть на протест проти ухваленого депутатами Верховної Ради закону про розмитнення автомобілів на іноземній реєстрації. Акції розпочнуться з 9 ранку поблизу села Біла Криниця Рівненського району та села Орлівка Сарненського району. Сутичка між мітингувальниками та патрульною поліцією виникла вчора на вулиці Млинівській у Рівному. Керівник патрульної поліції Сергій Мерчук розпилив газовий балончик. Поблизу другого посту митниці зібралися півсотні осіб. Вони представилися підприємцями з Дубенського і Радивилівського районів. Серед них були чоловіки, які переганяють авто з-за кордону на продаж. Вони просили про зменшення тарифу розмитнення вживаних автівок, який зріс наприкінці жовтня. Присутні заблокували в'їзд на територію зони митного контролю трьома автомобілями. На місце приїхали три екіпажі патрульної поліції Рівненщини, аби з'ясувати особи їх власників. Місяць назад десь з повітря взялися збільшення митних ставок і, відповідно, збільшення платежів на митниці. Як нам пояснив замначальника митниці, по вказівці з телефону з Києва. А це трошки суттєво, це порядка тисячі, півтори, двох тисяч доларів на машині. Пікетувальники домовились з виконуючим обов'язки керівника митниці Іваном Івановим, що напишуть колективне звернення до Державної фіскальної служби про повернення до колишніх правил розмитнення. У Рівному стартує 15-й мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Докудесь.ua». Розпочнеться він з показу фільму «Вихідний». Стрічку покажуть після прес-конференції з приводу старту кінофестивалю, яка відбудеться сьогодні о 14-й годині в приміщенні простору в НОВГП. У фільмі «Вихідний» йдеться про події в південному українському місті, де люди вийшли відзначити важливе державне свято. Ця стрічка здобула перше місце в міжнародній конкурсній програмі документального кіно на 3-му Рівненському міжнародному кінофестивалі «Місто мрії», який відбувався у Рівному у вересні цього року. Рівненський «Верес» попрощався із Максимом Боровцем. Клуб та 26-річний півзахисник достроково розірвали контракт за згодою сторін. Цю інформацію підтвердив прес-аташе «Вереса» Олексій Кривошеєв. Нагадаємо, раніше рівненський клуб вже попрощався із Олександром Логіновим, Максимом Саламахою, Олександром Мосійком, Юрієм Фляком, Тарасом Пецківим і Віктором Барабашем. Першу частину чемпіонату України з футболу у групі А другої ліги «Верес» завершив на 6-й позиції. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А наш ранковий ефір продовжить Анастасія Захарчук та Максим Коломис.